На 9-му каналі «Час місцевих новин». Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. 9-річна дівчинка, яка постраждала в ДТП за участі крану та двох маршруток, перебуває у середньотяжкому стані. Як не сказитися, доки чекаєш допомоги після укусу дикої тварини? Дослідження 9-го каналу. Який подальший шлях реформи децентралізації? У Дніпрі обговорили зміни до Конституції. 9-річна дівчинка, яка постраждала в ДТП за участі крану та двох маршруток, перебуває у середньотяжкому стані. Так кажуть лікарі обласної дитячої клінічної лікарні. Під час обстеження у дитини виявили черепно-мозкову травму, струс головного мозку та перелом малогомілкової кістки. За добу їй провели обстеження головного мозку, вона пройшла огляд окуліста, нейрохірурга, травматолога. Дівчинці наклали гіпсову пов'язку. Нагадаю, 3 березня на вулиці Космічній сталося ДТП. Подія трапилася на одній із зупинок громадського транспорту. Опора крану-маніпулятору протаранила дві маршрутки. В цей момент у салоні були пасажири. В настоящее время состояние ребенка ближе к удовлетворению. Внешне она психологически устойчива, в контакте, каких-то изменений на момент нет. С ней мама, папа, поэтому каких-то психосоматики у ребенка нет. Я думаю, что ребенок недолго будет у нас. Ну, как правило, черепно-мозговая травма от 5 до 7 суток. Перший і поки єдиний хворий на коронавірус в Україні почувається краще. Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко на брифінгу зазначив, що у чоловіка немає симптомів пневмонії, у нього послаблюється кашель, немає температури. Зараз він знаходиться під наглядом лікарів і далі буде перебувати в ізоляції. Його дружину ввечері 3 березня забрали на обсервацію до лікарні через протести мешканців будинку. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА Марія Поліщук повідомила, що для відправлення жінки на обсервацію немає медичних показників. Це суто соціальні причини. Для заспокоєння сусідів у під'їзді, де мешкає подружжя, провели дезінфекцію. Марія Поліщук наголошує, що і для цього також не було медичних підстав. Станом на 4 березня у Чернівцях перевіряють іще 3 людей через підозру на зараження китайським коронавірусом. Вони знаходяться в інфекційному відділенні обласної лікарні. Пацієнт знаходиться у лікуванні в нашому відділенні з 29 лютого. Станом на сьогодні почувається значно краще. Вранці була нормальна температура, зменшився кашель. Вночі спав, апетит добрий. А я нагадаю, щоб убезпечити себе від вірусу, Держспоживслужба радить частіше мити руки, використовувати антисептики, уникати масових заходів і зберігати дистанцію 1,5-2 метри з іншими людьми. Також закликаю вас не панікувати і довіряти лише інформації з офіційних джерел. Ретельно теж готувати їжу і проводити термічну обробку, адже на сьогоднішній день походження коронавірусу не встановлено, і харчові ж продукти знову ж таки можуть бути гарною середовищем для зберігання тривалого коронавірусу. Якщо ви хворі, то звичайно ж тоді необхідно використовувати маску. Золоте правило, знову ж таки, сиди вдома і не піддавай небезпеки себе і оточуючих. Що 10 хвилин одна людина у світі помирає від сказу, звітує Всесвітня організація охорони здоров'я. За останніми даними, сказ реєструють майже у всіх країнах світу, крім Антарктиди. Найбільше випадків спостерігають в Азії та Африці. Сказ – це смертельна інфекційна хвороба, яка уражує центральну нервову систему тварин і людей. Заразитися можна при контакті із хворою твариною. У 90% випадків інфекція передавалася при укусах, в 10% – при контакті зі слиною. Чи існує алгоритм дій, якщо вас або тварину вкусили? Кирило Бережний зібрав усю можливу інформацію і має повідомити – все складно. Пена изо рта – это уже последняя стадия. Самое первое – это когда животное отказывается от воды, еды и проявляет агрессию. Само нападает на человека, либо на другое животное.
Зачастую это во дворы частные заходят коты, либо лисицы, ну также и собаки. У більшості випадків, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, джерелом інфекції для людини є саме собаки. Свійського собаку або кішку заразити можуть безпритульні або дикі тварини. Собаки, коти, лисиці, вовки, кажани, білки та їжаки. Так і сталося зі знайомою кінологині Влади Тимощук. Вона займалася своїми собаками в балці, далеко від жилих домів. На них вийшла свора безнадзорних животних, і так вийшло, що вовремя не заметили, і собаки її очень близько подошли к щенку. Она начала своих собак же отгонять от этого щенка, чтобы он не пострадал. Но, к сожалению, подставила, щенок укусил ее. Был контакт. Признаков бешенства у животного нету, но он может быть заражен. Для людини контакт зі слиною чи укус тварини хворої на сказ небезпечний. І без своєчасного лікування, зазначають експерти, за кілька днів настає смерть. Інфекція може мати так званий інкубаційний період дуже тривалий, навіть до року. Тобто навіть якщо пройшов місяць. І ми дізналися, що в околицях цього населеного пункту була виявлена скажена лисиця або собака, тобто було підтвердження сказу, зверніться за медичною допомогою. Бо, можливо, ви отримали укус від скаженої тварини. Смерть від сказу вона може бути як швидкою, так може бути відтерміновано протягом декількох тижнів, в залежності від форми, від характеру укусів. У Дніпропетровській області за останні 25 років зафіксували 4 летальні випадки. Два в 2015-му, по одному в 2016-му та 2017-му роках. На території Дніпропетровської області залишається 25 неблагополучних пунктів населених, де реєструються випадки сказу саме серед тварин. Це у нас є неблагополучні пункти, таким як Кривий Ріг, Дніпро, Софіївський, Покровський, П'ятихатський район та інші. Переважно це сільська місцевість. Фахівчиня зазначає, на сьогодні Дніпропетровська область, як і Україна в цілому, антирабічними вакцинами та імуноглобуліном забезпечені. Що робити, коли вас чи вашу тварину вкусила безпритульна або дика? Виявляється, чітко відпрацьованого алгоритму дій у нашій країні немає. Треба самостійно відловити тварину, яка вкусила, і чекати. То есть либо отловить, держать у себя карантин 10 дней выдерживать, либо отлавливать и вести на карантин только в государственные ветеринарные клиники. Никакие частные клиники, никакие волонтеры, никакие приюты. Ни в коем случае это нарушение закона Украины. К сожалению, после расформирования санэпидемслужб у нас потеряно звено передачи такого животного от человека, то есть от его дома, допустим, госвітслужба. Наразі жодне КП, жодна служба допомогти у відлові потенційно інфікованої тварини не можуть. Зооконтроль перенаправляє до державної ветеринарної клініки. Там же кажуть, що займаються лише домашніми тваринами. Тож хто повинен займатися відловом безпритульних чи диких інфікованих тварин? Слідкуємо за подальшим розвитком подій. І нагадаємо, вчасна вакцинація – менша вірогідність померти від сказу. А ваша безпека – у ваших руках. Як має розвиватися реформа децентралізації? Чи потрібні в Україні префекти? Як розмежити функції державної та місцевої влади? На Дніпропетровщині стартувало публічне обговорення проєкту закону про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації. До нього долучилися представники Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей. Управлінці громад пропонували своє бачення дискусійних моментів представникам Верховної Ради та Кабінету міністрів. Основні тези, які хвилювали учасників – адміністративно-територіальний устрій, система влади, повноваження і фінансові гарантії території – поява інституту префектів. З цих чотирьох блоків певною мірою триває дискусія, наприклад, чи має існувати там районна рада в нових великих там округах, тобто чи має бути орган місцевого самоврядування на рівні там району. Друге там дискусійне питання, яке широко обговорюється, це питання взаємодії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, зокрема в питанні здійснення державного нагляду за тим, чи органи місцевого самоврядування приймають рішення у відповідності до законів і Конституції України. Це дає можливість кожному з нас висловити своє бачення, а от уже спеціалісти мають сказати, які зміни
системно треба внести у Конституцію, щоб не порушити саму Конституцію, щоб вона працювала як ціле, але забезпечила кожному з нас реалізацію наших прав і інтересів. Потрібно провести значні зміни, які розпочато там 6 років тому, і завершити ці зміни, бо якщо ми зараз не завершимо до виборів, то далі ця забава в нас триватиме ще як мінімум 5 років. Схожі заходи паралельно проходять в декількох містах України. Проєкт закону має бути готовий на початку квітня. Далі справа за голосуванням народних обранців. Жовтий, фіолетовий, білий. Якого кольору тільки не був багатостраждальний фасад на вулиці Барикадній, 22. З початку року цеглу 19 століття перефарбовували двічі. Врешті управляючи магазином, що його намагалися виділити з-поміж інших, звернули увагу на приписи комунальників. І начебто зробили усе, як того вимагали. Від фарби фасад звільнили. Втім, виявилося, зробили ще гірше. Убрали фарбу з фасаду, але убрали її механічним способом за допомогою глушувальної машини. Нарушили захисний шар цегли, який формується при її запеканні. Тобто наразі зараз ми бачимо, що цегла відкрита, вона працює як губка, тобто вона напитує вологу. Скільки циклів замерзання, розмерзання воно переживе, ми не розуміємо. Тобто потрібно далі що робити? Робити гідрофобне покриття. Наразі ще праця не закінчена з цим фасадом. Учасники громадського об'єднання «Дніпро Дизайн» додають, вулиця Барикадна особливо потерпає від фантазії підприємців та їхнього бажання виділитися. Історичних пам'яток без їхнього втручання залишилося небагато, зазначає головний художник Дніпра. Сергій Білий вкотре нагадує, самовільно змінювати вигляд фасадів заборонено. Це таке правило. Не можна перефарбовувати, як щось робити з фасадами, якщо це не вказано у паспорті оздоблення фасаду. Та взагалі це треба зберігати, тому що місто там состоїть із будівель з якимись фасадами. Не будемо казати, що вони гарні, але ні. Але це все, що ми маємо на вулицях міста. Ми кажемо, що проблему потрібно підкреслювати. Підкреслювати, їх підсвічувати, тоді буде ясний обсяг робіт по їх виправленню. Якщо всі проблеми замаскувати і робити вигляд, що проблем не існує, ми ніколи їх не вирішимо, а тільки усугубимо це питання, тобто ми прискоримо процес руйнації. Весняне сонце може як підкреслити красу міста, так і нагадати про його вади. Деякі райони більш чепурні, деякі більш занедбані. Настрої де-не-де відрізняються, як і відповідь на питання – хто ж у місті хазяїн? Дев'ятий канал продовжує збирати висловлювання людей. Неоднорідність думок рідного Дніпра продовжує вивчати Стас Коновалов. Вісім районів, 415 кілометрів та майже мільйон мешканців. Місто Дніпро велике і дуже неоднорідне. Майже маленька модель України. А хто є у місті хазяїн? Дев'ятий канал питає його мешканців у різних районах. На черзі Озерка. Поїхали. Хто є у місті хазяїн? Мир. Філат. Ну, ми вважаємо, що він хазяїн. Ну, він свої повноваження виконує. Він це хто? Товариш Валатов. Він виконує свої обов'язки. Я вважаю, що ні. Я так думаю, що його нет. Взагалі-то нет. А чому саме ви так вважаєте? Ну, якщо б був хазяїн, значить був би в нас Дніпрі порядок. А у нас його нет. В місті хазяїн так, як? Мер города, голова города. А чому саме мер города? Ну, а хто ще може бути хазяїном? Так. Хазяїн города. Так. Это Філатов. Люди. Філатов, конечно. А чому саме? Наш мер города. Ну, потому что... Ну, он же мер города. Ну, как, почему? Ну, мер наш Філатов. У каждого свой. А чому саме так?
Не знаю, у каждого свой хозяин, наверное, или каждый сам себе. Ну, а вот само у міста, кто є хозяин? Мэр Филатов. Считаю, что мы должны хозяева быть. Они должны помогать и уважать нас. А остальное я не знаю. Результати відповідей на Озерці майже одностайні. 90% відповідачів вважають, що хазяїном у місті є міська влада. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди від синоптика Едуарда і огляд подій зі світу спорту від Анатолія Шинкаренка. Дякую всім за увагу і до зустрічі у четвер ввечері.